10 тисяч. Але я думала, що більше буде, але вклалися, і якраз все було добре. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця групка людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали, і ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло, я дуже сильно рада. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Цього року плануємо вже розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Тому що воно реально працює, воно захоплює дітей, воно захоплює і не тільки дітей, воно показує громаді можливості реалізації власних ідей на користь громади.